бо за ним є акація. Акація – це я колись прослужила 6,5 років в артилерії, а потім перевелась в піхоту. І акація – це є одна з установок артилерійської машини. Так як на гражданці, то вдіваю форму. Чорний, шубка є, все. Тільки що так, більше часу проводиться в формі. Ми з дівчатами збираємося, і вони постійно починають задаватися питаннями. О, я собі там те купила, я собі те купила. Я сиджу, радію, що в мене є берці, форма, бушлат. Тобто в мене немає особливо такої потреби. Рідко, коли, особливо, коли приїжджаєш потім тільки в відпустку. Звичайно, що хочеться вдягнути, але ноги вже не для каблука. Вже привикли до берців. В свій час батьки були військові, мама, тато, по татовій лінії. І, мабуть, за якимось таким призначенням, десь воно в душі сиділо і певний період вибухнуло таким, що вирішила в 2009 році піти на військову службу. Я вийшла з декретної відпустки, народила доцю Катерину в 2014 році і вже 26 лютого 2015 року вийшла на службу в зв'язку з тим, що просто не могла вже спостерігати за тими подіями, які сталися в 2014 році під Волноваху. Дома як дома. Відповідно, що мама повинна бути вдома з дітьми, а тут мама вирішила йти. Виїжджали повністю, батальйон виїжджав. І я виїжджала разом з ними. Виїжджала як медик, знала, на що йду. І на виїзді всі бронежилет, каска, медична сумка, зброя. Так виїжджала. Мар'їнка, Красногорівка, то по-своєму такий був період важкий. Тому як і обстріли, ну так скажемо, неприємно, різне бачили. І жили ми на заводі під час якогось бою. Повідомляють командирів, повідомляють мене, і відразу водій, лікар. От всі виїжджаємо туди на передову, відразу там перша медична допомога надається, дзвіночок в лікарню, що за стільки-то часу будемо на місці. От. І так доставляємо. Переживання є кожну ніч, кожну хвилину, тому що не знаєш, коли воно, як кажуть, що прилетить і звідки прилетить. Але якось вже так в свідомості відкладено, що десь вже навіть відчуваєш, що зі сторони там стрільба йде. Настільки так спокійно, тільки переживаєш, хоч би не подзвонили, хоч би було всіх хлопців добре. Найважчим – це коли, мабуть, йдуть втрати, мабуть, хлопців, які хотіли допомогти, як кажуть, нашій державі. Україні, гинучи там і знаючи, як повідомляти їхніх батьків, дружин, дітей, це найважче. Моє призначення там, я це відчуваю, що я там більше принесу користі, наприклад, як вдома варити борщ, знаючи про те, що в мене є вдома діти. Старша донька Антоніна то знає, постійно пише, цікавиться, мама, там сьогодні стріляють. Я кажу, ні, не стріляю, тихенько, тишина. Ну, щоб менше знала, переживала. Менше доця, то тільки 2,9, то вона ще мало розуміє. Бачить мама в формі, та й мама в формі. А старша то вже усвідомлює. Тобто в школі вони вже теж розглядають і знають вчителі і діти, що Тоніна мама знаходиться на війні. І каже, Тоня, як ти не переживаєш за маму, то ж її там і вбити можуть. Кажуть, ні, моя мама, каже, буде жива, вона обов'язково повернеться додому. Жінка в армії – це доказ того, що вона чогось гідна, що вона може воювати, підтримувати чоловіків там, в будь-якому плані, як говориться, іти поруч зі зброєю, бронежилеті в касці, посміхаючись там один до одного. Тобто для мене це є нормально.